Тернополянка Ольга Зайчук під час карантину перебуває з дітьми на забутому хуторі Худибина за 75 кілометрів від Тернополя. Тут є 12 хат. Сюди не їздить ніякий транспорт. У давнину тут тримали худобу, бо довкола ліс, поля і трави. Хутір Худибина. Колись питала бабусю в радянські часи. Бабуся, а хто такий то був Худибін? Вона каже, тю дурна, так то від слова худоба. Ольга Зайчук – журналістка. Реалізовувала себе у пресових службах. Каже, що була білоручкою. 20 років не працювала коло землі. Тепер ніби прокинулася генетична пам'ять. Питають мене люди, з якого переляку я зібралася в село, то розповідаю. Мій прадід Петро Кульба, родом з цього хутора, був сільським господарем, їздив на заробітки до Канади, купив багато землі, заснував цей сад. Потім в 42-му році радянська влада його знищила. Це річка Серед. Коли Ользі було 16, вона зарікалася тут жити. Хотіла поїхати якнайдалі і більше ніколи сюди не повертатися. «Мої діти не будуть місити болото», – казала. Мене час і вчергове все зміниться, але до землі більшість людей таки повернулося. Ольга вирощує сурфінії, сортові помідори, перець, лаванду. Посадила понад 15 сортів квітів, кущів і 40 горіхів. Ще сливки, груші, яблука. Дуже допомагають діти, каже Ольга. З квітів поки цвітуть тільки ранні пеларгонії. Деякі рослини мають свою історію. Помідорки в мене сортові цього року від письменниці Наталі Касанелі з Харківщини. Вони називаються шоколад, полосатий батон, оранж блу. А ці ялини Ольга посадила, коли була у 8 класі. Викопала їх у лісі. Поруч ялин – прадідова верба. Він приніс її з церкви на вербну неділю і увіткнув її в землю. Цій вербі вже близько 100 років. Перебування на самоті повернуло Ользі адекватну самооцінку, яка похитнулася від нерозуміння інших людей. Життя в селі значно важче, треба багато працювати фізично. Зате легше на голову, каже Ольга. Діти мають хороший сон і апетит, нема часу нудитися. Тут усе справжнє, як є.